Сонце зоря, центральне тіло сонячної системи. Космос або Всесвіт це нескінченний простір. У всесвіті в Русі перебувають галактики, зоряні системи, скупчення зірок, зорі планети і інші небесні тіла. Люди завжди з допитливістю спостерігають за небесними тілами. Здається, що вони розташовані порівняно недалеко від Землі. Хоча насправді це не так. У видимій частині Всесвіту знаходиться величезна кількість різних небесних тіл. Одні з них народжуються, інші припиняють своє існування. Серед небесних тіл найкраще спостерігати за зорями вони найяскравіші об'єкти на зоряному небі, тому їх добре видно навіть не озброєним оком. Зорі існують протягом дуже тривалого часу та є центральними небесними тілами зоряних систем. Найближча до землі зоря сонце. Це велетенська газова куля, яка розташована в центрі сонячної системи. Сонце вважають молодою зорею, що, мабуть, не прожила і половини свого віку. Воно, як і будь-яка зоря, колись гасне, але поки що світило постійно, випромінює в космічний простір величезну кількість енергії. І так триватиме ще багато мільярдів років, протягом яких сонце вироблятиме приблизно таку саму кількість тепла і світла, як і нині. Сонце вважають основним постачальником енергії на Землі. Вугілля, нафта і газ утворилися з решток давніх рослин, які використовували для свого зростання енергію сонячного світла. Енергія Сонця акумулюється в річках, океанах і вітрах, що впливає на клімат і природу землі. Його світло і тепло потрібне всьому живому. Сонце безкоштовне, невичерпне джерело екологічно чистої енергії, наприклад, за допомогою. Панели сонячних батарей, які накопичують енергію сонця, можна забезпечити гаряче водопостачання і опалення в житлових будинках, тим самим значно скоротити витрати електроенергії і шкідливі викиди в повітря. Використання сонячної енергії дає можливість зберігати природні ресурси і не забруднювати навколишнє середовище.